Цього разу ми вирішили поїхати в Чигирин. Та не просто так. Спочатку зателефонуємо до їхньої місцевої адміністрації, представимося кимось з обласної влади та спробуємо отримати закриту інформацію. Ну і, звісно, попросимо, аби нас там нагодували. Добрий день, це вас турбує з прес-служби губернатора. Скажіть, будь ласка, у нас планується перевірка невдовзі по Чигиринському району. Ми хочемо відправити сьогодні двох людей наших. Алло. Да. От, щоб вони оцінили там настрої людей. Ну, у них своє завдання будуть. Мені потрібно, щоб ви допомогли, можливо, там, ну, посприяли, коли треба буде там по чиновникам деяким походити. Це реально? Ну, це ви просто як моніторити ситуацію, так? Да, да, вони так приїдуть помоніторити ситуацію, десь о 2-й годині дня вони приїдуть. І якщо буде можливість там нагодувати їх, якщо вони там затримаються. Добре? А ви хто? Я з прес-служби губернатора. Але... Прес-служба, так? Так, прес-служба. Все, тоді зв'яжуться. Все, дякую вам за допомогу. Добре, до побачення. До побачення. Грошей на нормальну фарбу не вистачило, аби зафарбувати ось цей напис. Тож дехто вирішив просто взяти клейонку і начепити на каміння. Тож ми врятуємо букву R, тому що скоро все відлетить. У нас, на щастя, є скотч. Не дуже врятував. Але, як бачите, деяким буквам все ж таки не пощастило. Ось буква E. На половину і, ну, вийшла така собі одиничка. Вісім кілометрів до Чигирина. Ось тут кілька років тому збудували чудовий туристично-інформаційний центр. В принципі, нам, як липовим таким собі ревізорам, інспекторам, можливо, вони нам також щось і скажуть, тож побігли до них. Нічого не скажуть, тому що зачинено. Невідомо навіть, чи є розклад роботи, немає нічого. Лише от гарна карта. Серега, іди сюди, така карта класна. Хоч щось. Я так розумію, ось всю цю будівлю збудували лише для того, аби розмістити ось цю карту. В принципі, теж тут багато інформації. Ось Чигирин, Суботів, Медведівка. Навіщо? Правильно, тут люди, якщо і так все зрозуміло. Ми в прекрасному місті Чигирин, приміщення біля районної державної адміністрації. Тут хтось вкрав люк. Пані Світлана, ми вже приїхали, ми вже в адміністрації. Угу. З людям, да, він буде знімати процес. Заступника, яка на сьогоднішній момент виконує обов'язки голови. Да, давайте. Давайте. Чи є всі працівники на місці, так, які проблеми є? От, щоб, можливо, там от якось будуть вирішувати далі кадрові питання, от, кого там звільняти, ну я так розумію, кого призначати. То ми давайте зайдемо до керівника апарату. Угу. Давайте. Потрібні відомості на зарплату. Є така зараз інформація? Ну, у нас голови. Є ж обов'язково цей же ж відділ господарський. Угу. Там обов'язково. Тут, давайте туди пройдемо. Давайте до них. Проханням вони щодо відомостей про заробітну плату. Угу. Голови райдержадміністрації. Ми тільки надаємо відомості відповідно до публічної інформації, від запиту, або депутатський запит. Так, ми просто. Не надасте. Ну добре, тоді візьмемо так. Ви покажіть посвідчення своє, що... В машині потім сходимо. Керівник апарату. І якраз поспілкуєтесь по основних питаннях кадрових, які вас цікавлять, так? Так, так. Все, дякую вам. Скільки на даний момент працює колишніх членів партії регіонів от в адміністрації? Є така інформація? Ні,
Ну, на сьогодні я не можу сказати таку інформацію. Звичайно, ви знаєте, що звільнилися в нас тільки перший заступник і заступник голови райдержадміністрації. Голова теж на сьогодні звільнений, який був призначений в травні місяці. Угу. Тобто всі остальні працівники у нас працюють на роботі. А скільки прибиральник отримує і скільки голова райадміністрації? Ну, голова райдержадміністрації чуть більше 3000 його ставка. Ну, плюс премії, надбавки. Ну, на сьогодні голова не отримує ні премії, ні надбавки, нічого. Тобто 3000 гривень? 3000, так. Да. А прибиральник? Ну, прибиральник – це мінімальне отримання. Потрібно написати заяву на ім'я голови адміністрації. Буквально там кілька слів, що ви зобов'язуєтесь працювати на український народ. І підпис, все. Тобто ця інформація буде передаватися туди нагору, ну, як от до справ буде прикріплюватися. Звичайно, на український народ. А на який ж би народ працювали? Це взагалі... Зараз там, так, взагалі, та, зараз там таке... Зараз взагалі таке, як і зайвий вислів. Це на кого ж би працювали? На Чигиринську громаду та український народ. Звичайно. От так. От таку заяву зможете написати? Взяли це в особисті? Так, ну, зараз беремо. Звичайно. Так, ну, тоді ми почекаємо, добре? Напишете? Звичайно. Чого ж ми напишемо? Я хочу, перш ніж я поведу вас ще куди-небудь, що я поведу, я вже думаю, дайте мені документи, згідно яких я хоч буду володіти, хто ви такі. Це так, тричі ви нас сьогодні набирали, ми дійсно так, треба було мені спочатку, мабуть, подзвонити на облдержадміністрацію і дізнатися. Чесно, мені кажуть, звідки ви? Бо нікуди не поведу. Ніхто з прес-служби вас сюди не направляв. Ми – телекомпанія «Віка», програма «Провокація». Тобто ми хотіли перевірити, чи можна, зателефонувавши в районну адміністрацію, просто, ну, невідомо кому, так, прийти і тут щось вимагати. Ось таке наше завдання було. Ми вже з ними поспілкувалися, ми дізналися, що це журналісти ТРК «Віка», які до нас завітали з програмою «Провокація» і вирішили спровокувати нас на дії. Як ми їх зустрінемо, що ми з ними робитимемо, як ми їм, яку інформацію ми їм надамо. Ну, запізнилися, чесно вам скажу. Треба було спочатку це мені зробити, це мені наука на подальше. Інформаційно-туристичний центр, він працює, і там є людина, є сторожі, і в них є база даних повністю, де можна і інфраструктура туристична, тобто де можна похарчуватись, переночувати. Немає нічого, ми стукали туди, там немає нікого, лише величезна така мапа з напрямками, куди можна поїхати і все. А плану роботи немає? Нічого немає, от порожньо все. Да. Це ви нам сказали, що ми вже їх перевірили, бо дійсно у нас, ну, непогано відповідальний. Напис «Чигиринщина», да, такий гарний є, але він заклеєний клейонкою, і там вже половина букв відпала. Ну, ми там одну приклеїли, скотчем у нас був, але інші скоро відпадуть. Це на фарбу так не вистачає просто. Не на балансі в облавтодору. А це облавтодор має робити. Автодоровський. А це ми, коли займаємося благоустроєм, то ми своїм підприємствам, установам просимо, щоб вони просто зробили так, як воно повинно виглядати. І цей. А взагалі напис «Чигиринщина» на балансі облавтодору. На жаль, нам, як липовим перевіряльникам, не вдалося отримати жодної секретної інформації, та й поїсти на дурняк також не вийшло. Але єдиний позитивний момент, що нам практично вдалося отримати заяву від чиновниці адміністрації про те, що вона служитиме українському народу. А це вже позитив.